Ветерани АТО та ООС, волонтери та містяни, розгорнувши 400-метровий прапор України, пройшли від бульвару Шевченка до Майдану Героїв. Там вже вишикувались колони військовослужбовців 55-ї окремої артилерійської бригади Запорозька Січ Збройних сил України, Національної гвардії, військових комісаріатів, військової служби правопорядку «Сармат», представники Національної поліції, патрульної поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Загалом понад 500 людей, повідомив заступник начальника Запорізького гарнізону з морально-психологічного забезпечення Андрій Якунін. Як ви бачите, доволі багато людей прийшло подивитися. Також більше 20 одиниць техніки, як військової, так і спеціальної, задіяно. Люди мають змогу подивитися, що знаходиться на озброєнні, як і військових формуваннях, так і патрульній поліції. Тобто приходять люди, дивляться. Доволі для нас такий масштабний захід, тому що 30-річчя нашої України, це дійсно ми повинні були якось відзначити. Військові, що вони можуть красиво показати, ми сьогодні все, що краще в нас є, ми показали. Учасники заходу вшанували пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання. Урочисте проходження проходить в Києві і в Запорізькій області, тому дуже мені надзвичайно приємно. Готувалися ми недовго, тому що ми ходимо на службу все одно. І вся наша підготовка – це була виключно з ініціативи поліцейських у їхній вихідний час. Тому що вони також пишаються, і для них це велика честь і гордість. Гідно сьогодні представляти наш підрозділ на урочистому проходженні військ. Відчуваю відчуття гордості за нашу державу, сам учасник бойових дій. Дуже пишаюся нашими побратимами і всіма. Просто супер. Це такий український дух. Тут сьогодні скільки людей, скільки близьких по духу, всі ми такі рідні. Це просто... І які люди? Люди в нас просто супер. Це емоції просто переповнюють, зашкалюють. Це просто сьогодні таке свято, величне свято для України. Слава Україні! По завершенню військової ходи на Майдані Героїв була організована виставка військової та спеціальної техніки.